Звичайно, що всі хочуть дізнатися про секрети закиду кастингових сіток, але я поділюся секретом тільки з тобою, тому ні в якому разі не поширюйте це відео своїм друзям та знайомим. Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розкрию секрети закиду кастингових сіток як з кільцем фрізбі, так і без. І так, по призначенню кастингових сіток. Кастингова сітка з кільцем фрізбі призначена для дальніх закидів на 10-15 метрів від берега. Кастингова сітка без кільця фрізбі призначена для закиду біля самого берега. Тому обирайте, яка вам більш потрібна. У кастингової сітки з кільцем фрізбі майже завжди само по собі формується розкриття сітки. А от по кастинговій сітці без кільця фрізбі потрібно самому руками формувати розкриття парашуту за допомогою навичок та сотень або навіть тисяч тренувань. І так, секрет перший. Камірка та вага грузків. Всі сітки, які є у продажу, йдуть з бюджетним варіантом грузків. Кращий варіант – це ланцюжок із нержавіючої сталі або грузовий шнур з питомою вагою мінімум 200 грам на метр. Свинцеві грузки на мотузці – це найгірший варіант. Навіть якщо ви купили кастингову сітку з ланцюжком із нержавіючої сталі, для того, щоб кастингова сітка мала привабливу ціну, ланцюжок на кастинговій сітці йде дуже тонкий та легкий, щоб знизити собівартість самої сітки. Для нормального занурення, щоб риба не встигла втекти з-під купола кастингової сітки, питома вага повинна бути мінімум 200 грам на 1 метр периметра кола самої сітки. І так, дивимось на сіточку, яку я купував як 6 метрів. Ось, бачите, починаємо з нуля. І що ми бачимо? Діаметр 3 метри 60 сантиметрів. Це при тому, що вона витягнута еліпсом. Якщо рівномірно розподілити по колу, то тут буде десь 3,50 або 3,40. Так, а тепер зважимо сіточку з кільцем фрізбі з подвійним ланцюжком. Ваги на нулі. Зважуємо і вага 4,5 кг. І так, ми розтягнули другу сіточку без кільця фрізбі. Ось бачимо знову з нуля. Ой. Ось так. І тут теж обман. Замість 6 метрів 3,5 в діаметрі. Ось таке шахрайство в наших магазинах. І так, зважимо сіточку та що без кільця фрізбі заводська. Так, бачимо кантер по нулям. І ось ми бачимо вага 2 кг 450 грам. Хоча приблизно вона повинна важити 3-3,5 кг. Тобто, якщо у вас сітка діаметром 6 метрів, то за формулою периметр дорівнює π помножене на діаметр. І того отримуємо 3,14 помножити на 6 метрів. І у нас виходить 18 метрів 84 сантиметри. Округлюємо до 19 метрів та множимо на питому вагу наших грузків 0,2 кг. Виходить 3,8 кг. А якщо ще взяти до уваги саму сітку, стропи, мотузки, саме кільце фрізбі, то виходить орієнтовно 4 кг. Але 3 кг – це мінімум, який повинен бути. Ось на прикладі цієї сітки я купив ланцюжок із нержавіючої сталі такої самої довжини, зв'язав ланцюжки між собою кордовою ниткою. І тепер ця сітка важить орієнтовно 4,5 кг десь до 5.
Тепер вона вдвічі швидше лягає на дно і встигає накривати не тільки товстолоба, який плаває зверху, але й риби, які плавають у нижній частині водойми, такі як біла амур, карась та короб. що стосується комірки, теж чим більше комірка, тим швидше сітка йде на дно. Якщо у вас немає задачі ловити мілку рибу, то краще обирати сітку з більшою коміркою. Тим самим вона буде швидше опускатись на дно, і весь дріб'язок буде виходити через велику комірку. А у вас буде гарний улов у вигляді тільки великої риби та трофеїв. Колись я купував касну сітку з Бердянська, там продавали одразу високоякісні сітки, в яких відгрузка була за нормою, діаметр відповідний до заявленого, і товщина самої кордової нитки теж відповідала опису. Але, на жаль, там вже сітку не купити. Другий, заходити на закид краще не зі сторони сонця, а з протилежного боку, бо вся риба буде бачити вас, і перш ніж ви закинете касну сітку, вся риба втече з-під парашута сітки. А ще краще закидувати сітку вночі або ввечері, або навіть з самого ранку, поки не зійшло сонечко. Секрет третій. Якщо ви вагаєтесь і не можете брати між касаними сітками з волосіння або з кордової нитки, то обов'язково обирайте з кордовою ниткою. Вона міцніша, легко розправляється та не потребує зберігання в особливих умовах. Секрет четвертий. Якщо ви закидуєте сітку і парашут погано розкривається, хоча ви робите все вірно, в такому разі потрібно зробити перерву і розправити сітку на землі, зробивши максимальне коло. У цьому випадку розправляються всі стропи, які можуть бути сплутані між собою. Також розв'язуються вузли, ланцюжків або грузків по периметру сітки. Секрет п'ятий. Завжди розправляйте перед закидом свинцеві грузки по периметру сітки. У випадку з ланцюжком це набагато простіше. А ще легше, коли кільце фрізбі, воно робить цей процес максимально простим. Якщо у вас грузики, то перед кожним закидом ти маєш їх розправляти, бо навіть два сплутаних між собою грузики можуть зіпсувати розкриття всього парашуту у сітки. Ну і саме головний шостий секрет – це п'яте чуття. Потрібно відчувати момент, коли відпускати другий кінець сітки. В обох випадках закиду кастингової сітки, що з кільцем фрізбі, що без, у способах, які показані у мене на каналі, закид здійснюється з двох рук. Одна рука закидає, друга рука пригальмовує сітку, щоб під час закиду вона встигла розтягнутись та розправитись. Цей тонкий момент потрібно відчувати. Як тільки навчитесь відчувати цей момент, то у вас будуть просто ідеальні розкриття. Але пригальмовуючи, не забувайте вчасно відпускати сітку, бо в іншому випадку сітка замість розкриття у воді буде розкриватися на березі. При закиді кастингової сітки уявіть, що замість сітки у вас ковдра, яку потрібно розстелити на ліжко з першого разу. Однією рукою закидуєте, розстилаючи її на потрібну площу, а іншою рукою пригальмовуєте, щоб ваша ковдра не полетіла далі і під час польоту встигла натягнутись і вирівнятись. Секрет сьомий. Зазвичай, якщо у вас тяжкі сітки, кілограм по 6, а якщо ще намокнуть, то всі 10-12 кілограм, в такому випадку з одного місця її важко закинути на відстань більше, ніж 10 метрів. Для цього ви стаєте обличчям до місця, в яке хочете зробити закид, і на 360 градусів обертаючись, розкручуєте сітку корпусом, відчуваючи її натяг, закидуєте в необхідне місце, притримуючи іншою рукою другу частину сітки, щоб вона у польоті встигла розправитись, і тоді відпускаєте, щоб вона змогла пролетіти ще тих 10 метрів. Секрет восьмий. Чим більше діаметр сітки, тим більше площа накриття, і тим більший улов. Тому моя вам порада – одразу беріть сітки великого діаметру. Мінімум 6 метрів, а то і 7-8. Звичайно, що чим більше діаметр сітки, тим більша вага за рахунок грузків на її периметрі. Тому розраховуйте на свої сили та свою фізичну підготовку. Ну і ще є парочка напівсекретів. Перед закидом потрібно злегка струсити сітку для того, щоб грузочки та ланцюжки розправились. Також, коли замахуєтесь, не поспішайте, дайте сітці розтягнутися, тільки тоді робіть різкий викид вперед. При закиді ти повинен більше працювати корпусом, ніж руками. Задача рук – зробити замах і вчасно відпустити сітку. При закиді сітки в сонячну погоду краще бути в сонцезахисних поляризаційних окулярах. Так іноді видно рибу в верхній товщі води. При витягуванні сітки навчіться її одразу складати для наступного закиду. Так вам буде простіше робити закид за закидом без перерви на збір сітки.
Порада для новачків. Що краще починати? Краще починати з кастингової сітки американського типу, комірка 30х30, матеріал кордова нитка, діаметр від 5,5 до 6 метрів з кільцем фрізбі та ланцюжком із нержавіючої сталі в якості грузків. Її набагато легше закидувати, ніж сітку без кільця фрізбі. Там потрібно певні навички та десятки годин тренувань. І так, для початку будемо збирати сітку з кільцем фрізбі. Надягаємо на праву руку мотузку, робимо маленькі кільця. Тим, у кого ці кільця або мотузка запутуються під час закиду, можна зробити ось такий лайфхак. Берете просто отак от мотузку. Далі натягуємо горловину, беремо правою рукою за горловину. Розрівнюємо сіточку, беремо, ще робимо одне кільце. Далі розрівнюємо наше кільце фрізбі, ось, щоб рівномірно грузики повсюду розподілилися. І робимо ще одне кільце. Можемо зробити там 1,5-2-3 оберти і беремо за кільце. Далі ось покажу пальчиком великим цепляємо за ланцюжок. Далі лівою рукою беремо за ланцюжок і розкриваємо парашут. Яким чином ми закидаємо? Закидаємо, щоб вся сітка розпрямилася, і відпускаємо. Цією рукою відпускаємо в останню чергу. Спробуємо. Нічого, пусто. Як бачите, при витягуванні сітки одразу формуємо кільця і готуємось до наступного закиду. Нам залишається зробити одне кільце, трішки розправити сітку, зробити друге кільце, і ми можемо робити ще один закид. Ось, якщо бачите, то зробили закид, сітка сіла на дно і витягуємо мотузку, одразу намотуючи кільця. Для того, щоб наступного разу при закиді не втрачати цінний час. Ось таких два малюка. Випускаємо їх знову у водойму. І так, спробуємо зробити закид в секретному місці.
Чекаємо, поки сіточка пуститься на дно. Опустилась. Починаємо затягувати. Ось такий влог. Ось такий красень амур, але ми його відпускаємо, хай росте. Ага. Не знаю, кілограм, мабуть, 20. І так, далі будемо закидувати сітку кастингу без кільця фрізбі. Для цього ми надягаємо мотузку вже на ліву руку і робимо маленькі кільця. Так само. Знову ж таки, у кого кільця під час закиду заплутуються, можемо ось такою їх взяти, і тоді ця проблема відпадає. Знову ж таки, беремо за горловину в руку, робимо одне кільце, друге кільце. Далі, ось тут збоку беремо цепочок, ланцюжок, надягаємо на великий палець. Ось збоку надягаємо на великий палець. Далі відкидаємо в одну сторону праворуч 2/3 сітки. Далі з цього боку, ось по центру, беремо, зажимаємо мизинцем. Беремо ці 2/3, ось так ось зажимаємо мизинцем і вивертаємо на ізнаночку. При закиді будемо розправляти цей парашут і мизинець будемо відпускати в останню чергу. Звичайно, що без кільця фрізбі закидувати набагато важче. Тут більша кількість невдалих спроб, але спробуємо. Давно вже її не кидав. Як і казав, невдала спроба. Ну і останній 8-й секрет – це те, що кастингові сітки, так само як і будь-які інші сітки, заборонені для риболовлі на водоймах України і прирівнюються до браконьєрського приладдя. Тому, якщо у вас немає власної водойми, на якій ви можете здійснювати вилов риби для цілей моніторингу росту риби, аналізу захворювань, збору інформації по кількості популяції та і для інших характеристик, або для простого вилову риби для власних потреб, на вас може чекати адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Тому, щоб запобігти цьому, будуйте власні водойми, зариблюйте їх рибою і підписуйтесь на наш канал. Для того, щоб бути в курсі всіх нюансів по вирощуванню водних мешканців у вашій водоймі. І нехай ваші мрії про власне водойми завжди здійснюються. Всім, кому сподобалось дане відео, ставимо вподобайки, додаємо його в обране, щоб не загубити важливу і цінну інформацію. До скорої зустрічі в наступних відео.